Епопея із поверненням гарячої води у домівки мешканців міста Хмельницького набуває свого логічного завершення. 23 квітня цього року відбулися перемовини міського голови та представників ПАТ «Хмельницькгаз» із головою НАК «Нафтогаз України» Євгеном Бакуліним. Зустріч розпочалася із прохання від хмельничан відновити газопостачання для того, щоб хмельничани, живучи в параметрах, координатах 21 віку, одержували ті послуги, які необхідні людині. Відповідь була однозначною. Перше, акти приймання передачі, не підписані цими підприємствами зі сторони їх. І друге, існує заборгованість за спожитий природний газ. Проте, незважаючи на таку категоричну відмову, керівництво ПАТ «Хмельницькгаз» виконало вказівку очільника області Василя Ядухи. Ми просто з тепловиками домовилися про те, що все-таки споживання буде обмежене. Ну, я думаю, що на святкові дні, особливо те, що стосується і травневих, і пасхальних свят, люди будуть одержувати в повній мірі. А далі потрібно вирішувати. Це питання залежить від міста. А що ж споживач? Чи існує правовий інструмент для захисту його інтересів в таких ситуаціях? Нормативний документ має назву «Постанова Кабінету міністрів України про затвердження правил надання послуг з централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення». А також Закон України про житлово-комунальні послуги надають право споживачам не оплачувати за той період, коли фактично послуги не надавались з тих чи інших обставин, за винятком форс-мажорних, так би мовити, ситуацій. В такому випадку, у випадку все-таки наявності та нарахування плати за послуги у вказаний період, споживачі повинні звертатися або до відповідного ЖЕКу з заявами про перерахунок, а у разі такої відмови – безпосередньо до суду з позовною заявою. Нарахування йде за місяць, у який були спожиті послуги. Має споживач заборгованість чи її немає, він не повинен оплачувати той період, в який послуги фактично не надавалися. Ця ж постанова твердить, у разі планування перерви в наданні послуг з постачання гарячої води, зокрема, виконавець, тобто Теплокомуненерго, зобов'язаний повідомити про це споживача через засоби масової інформації, а також письмово, не пізніше, ніж за 10 днів до її настання. Щодо того, чи буде Хмельницький з гарячою водою після свят, наразі питання відкрите. Борг перед газопостачальною компанією досі не погашено.